Сьогодні в тихій кімнаті розмова з Марією. Приємного вам перегляду. Дай тебе обніму. Слухай, скільки років не бачились? Багато. Багато? Так. А так ніби вчора. Багато часу пройшло, але за цей час, я думаю, є про що поговорити. Звісно. Рада, що ти прийшла, що ти знайшла час. Дуже тобі дякую. Навзаєм. Ну, що тобі можу сказати? Роки йдуть, а ти тільки стаєш прекраснішою. Дякую. Слухай, не бачились отак, як то кажуть, офлайн не бачились. Але в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці я тебе бачу завжди. Так що ти у мене завжди на виду. Дивлюся на тебе і, чесно, кожен раз, коли тебе бачу, думаю, от яка талановита, яка красива, яка українка, от жінка, от така, знаєш, від тебе йде прямо якась сила, от такої чисто української нашої жінки, яка тут, далеко від дому, побудувала своє життя, побудувала себе і, не дивлячись на всі труднощі, які ти пройшла в своєму житті, ти сьогодні стоїш, от така прекрасна, чарівна, ти добра людина, я знаю, ти дуже багатьом людям допомагаєш. І чесно, для мене велика честь, що ти прийшла, за те, що ти погодилася, за те, що ти знайшла в своєму графіку, як то кажуть, вільні години, і ти виділила цей час не тільки для того, щоб прийти до мене, а для того, щоб ще й поділитися своєю історією з жінками. Марія, от чесно, скажи, от що ти зараз відчуваєш? Страшно. Тобі страшно? Я не вірю. Ти така сильна. Я би ніколи не повірила, що цій жінці щось буває страшно. Я знаю, мені багато людей кажуть, що на вигляд я така сильна, бойова, але насправді дуже сором'язлива і... Серйозно, в мене аж мурашки по тілі. Так. Ну, бачиш, за такою силою і за такою стійкістю ховається десь така маленька Марія, якій трошки страшно. Так. Хочеш, я тобі щось скажу? Це нормально. Всім страшно. Але знаєш, що ти зробила? Ти переборола свій страх і ти приїхала сюди. Дякую тобі. Тобі дякую. Знаєш, хочу тобі сказати, що поки ми будемо говорити, я обіцяю тобі, що в кінці ти скажеш, що тобі не було страшно. Ти розслабишся і просто будеш говорити так, як ти відчуваєш. Скажи мені, будь ласка, якою ти була в дитинстві? Ти пам'ятаєш? Ну так. Такою вже, як зараз, тільки маленькою. Якій дівчинці, якій теж було страшно, так? Було страшно, так. Чи пам'ятаєш ти, звідки цей страх? Ти народилася з цим? Чи ти цей страх, він прийшов до тебе в дитинстві в якийсь момент? Іменно страх говорити перед людьми, щоб коли тебе оцінюють? Так. А як ти в школі вчилася? Нормально, відмінницею не була, але нормально вчилася. За оцінки тебе не сварили? Ні. А за що тебе сварили? Це що, якщо чесно? Я була слухняна, гарною, доброю дівчинкою росла. Клас. Ну, бачиш, але я думаю, бути слухняною, гарною дівчинкою – це теж нелегко. Тому що слухатись батьків в маленькому віці, ти знаєш, як складно, ти вже мама. Так. Ну, складно бути послушною дитиною. Ні, не було. Ти з цим родилася. З цим народилася, так. І Скільки у вас в сім'ї було? Ти одна була в дитині? брат старший Ще в тебе старший брат є. Він також тут, в Америці? в Україні. В Україні залишився. Ясненько. Чи получала ти колись від свого брата? Ти знаєш, ніколи ми не сварилися, Не сварилися? дружно жили. Не пам'ятаю такого, щоб ми билися там, знаєш, як в дитинстві діти б'ються. У нас такого не було. А коли вже підростком була дівчиною, контролював тебе, коли ти ходила десь там на дискотеку? А, Ні? Ні. Дав тобі повну свободу? я ж була чемною. Він тобі довіряв. Класно. Кого ти пам'ятаєш з свого дитинства? Багато в тебе друзів було? Ну, шкільні друзі були. По сусідству була коліжанка моя маленька. Коліжанка?
Як її звали? Марічка так. Марічка теж звали. Вона була на багато років молодша за мене, але дружили. Я в школу вже почала ходила, я її в перший клас вела. Угу. І пам'ятаю, зі школи прийду, вона мене чекає. Дружили. Ну і дівчата були. Оля теж з сусідками дружили, вона була ровесниця моя. Не було багато друзів. Але Пам'ятаєш до пам'ятаю, сьогодні? так, як. І що, як до сьогоднішнього дня збереглася дружба чи ні? Так, Зізвонюєтесь? спілкуємося. От сьогодні, вчора було Оля день народження, привітала її. Пам'ятаю, як вона до мене приходила на день народження. З квітами з грядки. Ти, напевно, до сьогодні пам'ятаєш, як вони пахнуть. Так, букет роз. Які то були квіти? Рози. Рози були? Так. Ой, як класно. Ну, в Україні, ти знаєш, в цих грядках всі квіти світу, як то кажуть. І вони так пахнуть, що ніколи не забудеш цей запах. Я так от інколи згадую щось, знаєш, про своє дитинство. У мене часто бувають сни про Україну. І я біжу по такому полі, і там багато квітів, і я просто відчуваю цей запах. У мене, знаєш, я казала, що в мене мрія просто приїхати додому і пробігтись по росі. Знаєш, роса в Америці, вона інакша, ніж в Україні. Ти згідна? І назбирати польових квітів. Букет. Ой, класно, слухай. Ти кажеш, пам'ятаєш своїх друзів з дитинства, до сих пір підтримуєш зв'язок. Це теж багато говорить про тебе. Моя подруга зі школи, яка постійно мене чекала, бо я дуже любила довго спати. Вона вставала з самого раночка, як то кажуть, тільки сонце сходило, а вона вже вставала, все там по дому робила, а приходила до мене, я ще спала. Так що вона мене завжди чекала. Якщо ти будеш дивитись, Соня, дякую тобі, що ти мене чекала. Слухай, а що ти любила в дитинстві? Які в тебе були мрії? Ти мріяла про щось? Ти знаєш, я така от зараз я дивлюся на свої мрії і реалістична. Реалістична, така реалістка Марічка. Я тільки мрію про те, про що ти, наприклад, мрії в мене ті, які я можу здійснити. Такі реальні, Реалізувати. приземлені мрії. Ну, слухай, це теж класна, як то кажуть, риса людини. Мріяти про те, що реалістично. В принципі, ти мрієш, воно реалістично, і ти його добиваєшся. Так. Як то кажуть, не літаєш в якихось Розових хмаринках. окулярів немає. Розвих, то у тебе вони чорні, а я час від часу розові надіваю. Так що, між тим, як ми знімали, сказала, що хотіла, щоб сьогодні дощ був. Десь там підсвідомо кожна людина, знаєте, бо кожна розмова – це розмова жінки, яка відкриває свою душу, це ти виходиш з зони комфорту. Ти виходиш з зони комфорту, і, чесно кажучи, для мене це як оголити свою душу. В принципі, в Інстаграмі, в Фейсбуці ми показуємо тільки те, що краще в нас. Гарну картинку. Гарну картинку, бо ми так привикли. Ми з дитинства, нас так навчили, що нам треба перед батьками себе показати кращою, перед вчителями, перед подружками. Ну, така наша психологія, розумієш? Я на даний момент зараз йду в блог і з тою ціллю, щоб показати свої і негативні сторони. Тому що, ну, в принципі, а що тут такого? Це і є я. Всі ми люди. Як ти думаєш, от якщо заглянути в твоє дитинство, що сформувало твій характер? От така, яка ти є. Було важливо для тебе, от зараз, коли ти аналізуєш, для тебе важливо от те, що було закладено в тобі в дитинстві? Дитинство було непросте, але завдячую всім своїй мамі, тим, ким я є, тим, ким я стала. Вона в тебе В сильна дитинстві, жінка, я так, думаю. Вона мені в дитинстві це заклала. В дитинстві. А як вона це показувала? Ти можеш розказати? Хотіла би розказати? На своїм прикладі. Сильна жінка, яка оточувала нас теплом. В чому сила її була? Не було ніколи такого, що вона крикнула на нас, чи тепло, ніжність. Вона проявляла тепло, ніжність, і в цьому ти бачила її силу. Так, Ну, це дуже сильно. вона дуже сильна, так. Вона така в тебе була тепла, розумна, знаходила до вас підхід. Скоріше всього, що в неї також було непросте життя, так? Так.
Але вона все рівно залишалась такою теплою, ніжною, доброю, любящою. Все для дітей. Все для дітей. Вона до сих пір тебе підтримує. Так. Я дуже вдячна, що вона тут є біля мене. Вона тут з тобою? Так. І що я маю можливість їй віддячити. Дати їй те, що ти даєш. Так, Ти ще й вдячна, донечка. дуже. Ой, починаємо відкривати ще одну Марію. Звідки ти в Україні? Тернопільська область, Ще одна землячка, я просто в шоці. Чортківський район, село Колендяне. Ти з Колендян? Так. Чекай, а дріжджа теж з Колендян було? Я пам'ятаю, що то дріжджа було добре колендянське. Дріжджовий комбінат. Так. Клас. Ну, колись. Ти знаєш, в Колендянах не була, але хліб з колендянського дріжджа я їла. Він дуже смачний. Тільки мами такий хліб смачний вміють пекти. Ой, я до сих пір чую запах того хліба, який бабця пекла Серйозно? в печі. Ніхто не може так спекти, як бабця. Ніхто не може повторити, і бабця рецепт не залишила. Та хто зараз в печі буде пекти? Ну, понятно, де ту піч знайти. У мене дві бабусі були, які мамина мама і мамина бабця. Ми на всі канікули ми їздили до них в село. Мені дуже шкода, що декілька років тому бабуся відійшла. Кращий світ. Так, я не змогла попрощатися, але бабця кожного дня зі мною в думках допомагає мені. Ти знаєш, я також не могла попрощатись з бабусями, але я їх не бачила. Я їх не бачила, коли вони померли, і для мене вони залишились живими. Так. Отак в моїй уяві я не бачила, і для мене ця людина залишилась живою в моєму серці. І я завжди кажу, рідні, вони не помирають, вони живуть в нашому серці і продовжують там жити, доки ми їх пам'ятаємо. Так. Як ти думаєш, бабуся би гордилась тобою зараз? Дуже. Оце саме краща оцінка. Боже, класно. Ну, бачиш, вона все бачить, вони все бачать. Вони все бачать і гордяться тобою. І я, як українка в Америці, також горжусь тобою. Дякую. Бо ти є дуже класним прикладом українки тут в Америці. Можливо, ти себе недооцінюєш, можливо, ти себе бачиш зі сторони по-іншому, але я, як жінка, яка багато років тебе знає і дивиться за тобою, я бачу, що ти дуже гарний приклад українки. Дякую. Ти Стараюсь. підтримуєш наше українське вже скільки років тут в Америці. Чи ти пам'ятаєш, як ми з тобою познайомились? Пам'ятаю, так, у нас були спільні знайомі. Пам'ятаю, за одним столом ми сиділи. Подібні проблеми. На жаль. В цій розмові ми не розкажемо про них, але, як то кажуть, всьому свій час. Але дякувати Богу позаду. Ці проблеми залишились позаду. З Марією ми познайомилися в церкві. Так? Так. Щоб ви розуміли, ми не є з Марією якимись близькими друзями чи подругами. Але коли ми бачимось з тобою, я відчуваю таке якесь тепло від тебе. Все рівно я відчуваю оцю якусь таку, знаєте, коли її бачу, як споріднена душа. Хочеться завжди про щось поговорити. Хочеться підтримати. От чесно, коли Марія, ми потім далі будемо говорити про її проект, про її крамницю українську. Мені завжди, от відколи ти відкрила свою справу, мені завжди хотілося тебе підтримати. Дякую. От чесно. Мені здається, що навіть якщо б я тебе не знала і все рівно побачила, що така людина є, жінка, я би все рівно тебе знайшла і підтримала. Ти знаєш, я така сама. Я підтримую всіх, особливо українців наших. Я тільки за те, щоб розвивалися, росли, процвітали. І також всіх підтримую. Зависті в тебе нема до Немає людей. ні грама. Ти не знаєш, що це таке, я впевнена. І навіть білої завісті немає. Білої завісті, до речі, не існує. Так. Вона або є, або її нема. Це вже б люди придумали. Якщо тобі кажуть, що я завідую тобі з білою завістю, це значить, що людина тобі завідує. Так. Вона просто це трошки так Вуалює. прикрашає.
Окей. Як ти приїхала взагалі в Америку? Ой, дівчинці було 22 роки. Я закінчила Тернопільський кооперативний технікум. Ти також вчилась в Тернополі. Так, і виграла грін-карту. Ти ще одна виграшна лотерея. Але ти знаєш, я з дитинства я якось знала, що я буду в Сполучених Штатах. Як ти це знала? Ну, не знаю. Відчувала. Відчувала, що я буду тут. Тебе тягнуло сюди. Тягнула. Цікаво. В тебе були з родини хтось тут жив? Нікого не було. Тоді вже період почався, що грін-карти почали вигравати. І я ще вчилася в школі, як я знала, що я не буду вдома, я буду далеко від дому. І так сталося. Просто так цікаво, ти вже не перша жінка, яка про це говорить, що вона відчувала, що вона хоче поїхати в Америку і жити чи в Америку, чи за кордон, і жити десь, не в Україні. В Україні мене все влаштовувало, там теж гарне життя, але я бачила себе тут. Ти бачила себе тут, в цій країні. Можна сказати, що ти себе бачила і так і вийшло. Так і вийшло. Ти реалістка. Ще й так. Того ти не просто так попала в Америку, а вона так реально заповнила, як то кажуть, виграла і приїхала. Людина слова. Запрограмувала. Запрограмувала себе. Скільки ти років в Америці? 20. Ну, це достойно. 20 березня було 20 років. Пам'ятаю той день, коли я приїхала. Я приїхала, була в Норт-Кароліну. Нас зустріли там наші українці. Я ще такий джинсовий піджачок мала, знаєш, такий комірчик такий. Підамериканський. Така, я тут своя. Так. І той день пам'ятаю, коли літак приземлився і так, знаєш, вдома в селі виросла. Там ж дороги вечором особливо, нічого, ні освітлення, нічого немає. Тут приїхала стільки світла, такий запах якийсь інакший до цієї пори. Так, як містом пахло таким мегаполісом. Так. В Кароліну прилетіла. Так, місто Ралич. Ясно. І як тобі сподобалось? Сподобалося. Відсипалася, якщо чесно, після цього, після перельоту. Я, напевно, що 3 дні спала. 3 дні спала. Не могла. Знаєш, що спала? Бо могла собі дозволити. Зараз цього не можна дозволити собі. В Норт-Кароліні жила десь 2 роки. Це такий штат, він більш повільний, ніж Пенсильванія. Чи такий самий, подібний? Я просто не була там ніколи. Дуже гарний штат, там зими немає, там оці бархатні осінь, бархатний сезон починається, дуже гарно. Потім жила в Вест-Вірджинії. Ну там як наше село Колиндяни. Нічого не помінялося. Так. Тільки адрес. А потім приїхала в Філадельфію в 2010 року і так вже залишилася. Вже старший син родився, як кажуть, корені пустила. А як ти прийняла рішення переїхати сюди? Робота. Робота, все-таки робота. Робота, так. Все-таки ти американізувалась дуже скоро, бо всі американці переїжджають туди, де краща робота. Ти виграєш грін-карту. Ти дуже близька з мамою, я так розумію. Чи була рада мама, що ти виграла? Мама дуже рада була. Але я переживала за маму, як мама без мене буде. Без донечки любимої. Зв'язок тісний у мене з мамою. Але вже є, як є. Відпустила. Відпустила мама, так. Пам'ятаєш, як ти їхала? Пам'ятаю. Важко було тобі? Важко. Важко було залишити маму. Важко залишити маму. Слухай, коли ти приїхала сюди, тоді ще так не було зв'язку, правильно? Відеозв'язку? Телефонні дзвінки були. Просто по карточці можна було подзвонити. Да. Вже потім скайп був, вже потім, як в мами комп'ютер з'явився. То це взагалі було? Так, а так на домашній телефон дзвонила. На домашній телефон дзвонила. Часто дзвонила? Часто. Ти молодець. Ой, гарна дитина. Я теж мамі часто дзвонила. Треба було частіше, але
як то кажуть, дуже також скучала за мамою, пам'ятаю, як я їхала. Через скільки років ти повернулась назад в Україну, в гості поїхала? На слідуючий рік. Ну, це нормально. І я до народження старшого сина кожного року їздила. Кожного року їздила в Україну. Так, потім ще як син народився, ми з ним їздили, коли йому було 1,5 року. Ой, я не скажу, скільки я вже років не була в Україні, дуже багато. Дуже багато. Коли ти приїхала в Україну через 1 рік, проживши тут перший рік в Америці, ти пам'ятаєш оці відчуття? Тобі хотілося там залишитись, чи тебе тягнуло назад в Америку? Мене тягнуло назад. А скільки років ти прожила в Україні? 22? Так. 22 роки ти прожила в Україні, на 1 рік ти з'їздила в Америку, повернулася в гості, приїхала, і тебе почало тягнути назад в Америку. Як ти думаєш, чому? Стабільність, самостійність. Я хотіла приїхати. В мене був білет, я пам'ятаю, на 3 тижні. 2 тижні я витримала, а на 3-й тиждень я вже з розуму сходила. Просто мені цікаво, ти стільки років тут в Америці, але ти популяризуєш українське. От як ти думаєш, звідки в тебе появилась оця любов до України і до української землі? Тому що всі ми виражаємо любов, але ти це популяризуєш, ти це показуєш своїми постами, своїми розмовами, тою справою, яку ти зараз робиш. Це показує не тільки те, що ти займаєшся там, ми будемо говорити далі, своїм бізнесом, але ти несеш наше українське. Як ти думаєш, хто тобі це привив, оцю любов? Мама. В тебе мама така? Мама, бабуся, село, в якому виросли. Що для тебе означає бути українкою в Америці? Я себе вважаю гордою українкою. Гордою українкою? Дуже гордою. Ти гордишся тим, що ти українка? Я горджуся, що я українка, що в мене українське коріння, що у моїх дітей українське коріння. Хоча вони вже американці, як кажуть, народжені тут, але... Ким вони себе ідентифікують? Американцями чи українцями? Українцями. Українцями? Ну, це заслуга мами. Марія, от за всі роки в Америці, як ти не загубилася? От як ти змогла вистояти? Чи були в тебе моменти, періоди в цьому американському житті, коли тобі було дуже важко? Ти знаєш, багато було таких моментів, але варіантів не було, щоб бути слабкою. Треба йти вперед і справлятися. Як я кажу, в мене ніколи ніяких проблем немає. У мене тільки тимчасові хлопоти, Класно. які можна вирішити. Деколи кажуть, що може бути якась депресія. У мене немає часу на депресію. Ти не мала часу на цю депресію. Ти сама себе мотивувала, чи твої діти стали для тебе мотивацією? Що тебе саме більше підтримувало в ці роки? Ну, після народження дітей так, тому що змінилося вже зовсім інше життя, те, що було до дітей. Народився перший старший син. Відповідальність. Щоб класти руки, то такого навіть в думках не було. Ти навіть собі таке не дозволяла? Не дозволяла. Ну, це реалістично. Це по-твоєму, можна так сказати. Чи були такі прям переломні моменти, коли було важко, а потім стало легше? Пам'ятаєш таке? Чи до сих пір тобі важко? Ну, важко, але я не звертаю на це увагу, тому що це життя. Буває біла полоса, чорна полоса. Але ми ж сильні. Я сильна українська жінка, яка може все. Яку ніхто не може зламати і, як то кажуть, протилежне ніхто їй не докаже, я так зрозуміла. Окей, коли мама приїхала до тебе? Через скільки років? Мама приїхала через 10 років. Я зробила з'єднання. Я дуже вдячна Богу, що мама біля мене. І
Стараюся дати мамі те, що вона мені давала колись в дитинстві. З того моменту, як приїхала твоя мама сюди, тобі стало легше морально? Дуже. Дуже. Як ти познайомилася зі своїм чоловіком, з батьком твоїх дітей? З батьком своїх дітей познайомилися, колись була така ностальгія, всім відома. Серйозно, я не знаю. То було до мене. Мене не питайте, але мені дуже цікаво. Так, всі ми там тусили, як кажуть. Там і Ми познайомились. познайомилися. То була любов. То була любов. І ми познайомилися, я через тиждень поїхала в Україну. Ага. На 3 тижні, 3 неділі я не була тут, приїхала, і ми десь через 3 місяці ми вже зійшлися. Почали разом жити. Почали разом жити. Народилось 2 прекрасних синів. Так, через рік, більше, ніж через рік народився. Так. Любов це чудово, це прекрасно. Взагалі, знаєш, любов це є дар. Полюбити людину, закохатися і народити дітей від чоловіка може тільки жінка, яка дуже сильно любить. Чи важко в цьому американському такому ритмі життя зберегти сімейні стосунки, тому що ти розумієш, що тут життя дуже скоро біжить, всі люди зайняті, всі на роботах, за дітьми, плюс треба дивитися, дім треба тягнути. Чи важко зберегти цю сім'ю на протязі багатьох років? Ну, я думаю, якщо є взаємність, повага, то не важко, але не в моєму випадку. Не в твоєму випадку. Після народження дітей історія кохання закінчилася. Так теж буває. Вдячна за дітей, прекрасні сини. Подарунки неба. Тобі було 22, як ти приїхала в Америку. Чим ти займалась в Україні? В Україні я закінчила технікум. Ти тільки закінчила технікум, така, як то кажуть, свіженька. Свіженька. Студенточка. Коли ти їхала в Америку, ти мала якесь поняття, чи що ти будеш тут робити, чим будеш займатися? Поняття не мала, але їхала за кращим життям. Їхала за кращим життям. Якісь цілі мала, чи мрії, чи як воно в тебе в голові було? Пам'ятаєш? Ну, знаєш, я мріяла про те, щоб поїхати, допомагати сім'ї. Ну і залишитися тут. Залишитися тут. Твоя ціль була допомогти сім'ї, яка живе в Україні. Так. Це мама і твої Так, близькі. батьки, так. Сім'я. Окей, приїхала. Як ти шукала роботу? А ми, Ти ми, знала когось тут? а ми їхали вже до людей, нас Ага. тут зустріли, влаштували на роботу. Ми працювали в нічних магазинах, Продавцями чи прибиральниками. прибиральниками? Все, як то кажуть, всі починали з одинакового майже. Ага. І як воно було? Та Після нормально було. нормально? Повна енергії була? Не важко було? Не важко було, але якось було, знаєш, трішки як не на своєму місці. Але потім, коли я втягнулася вже, почалися заробітки, Гроші. Перші гроші. допомога, змога і можливості допомогти родині, то на те вже ніхто не звертав уваги. Я представляю, напевно, твої рідні були дуже вдячні тобі за твою допомогу. Ну, чим могла, тим підтримувала. Чи в тебе було відчуття, що можна завжди більше? Чи не було такого? Не знаю, не було, напевно, що допомагала по можливості. І достатньо було, як кажуть. Всім вистачало? Так, всім вистачало. Не було в тебе таких моментів за всі роки в Америці, коли не було за що їсти купити? Були такі моменти в тебе? Про це ніхто не говорить, але це дуже цікаво знати. Ти знаєш, їсти було, але так, колись, я пам'ятаю той час, коли не було чим заправити машину. Таке було. Так, але завжди були люди, які допомагали, яким я вдячна в тяжкі моменти. І викручувалися. Викручувалася, як вміла. Так, Це по-нашому, по-українськи. так.
А на яких ти ще роботах працювала тут в Америці? Та, в принципі, в мене тільки одне прибирання було від самого початку. Працювала в магазині, потім познайомилася також хороша знайома Людмила, також на магазині працювала, але в неї вже був бізнес по прибиранню офісів, commercial cleaning. І я пам'ятаю, десь 2009, початок 2010 року вона побачила в мені той стержень, каже: Марія, давай міняємо щось, починай свій бізнес. Трошки страшно було. Не то, що страшно, знаєш, була робота і думаєш... Стабільність була. Так, стабільність була. Що мені там треба? Робота є. А міняти це завжди трошки Так. страшно. Але ти знаєш, я її послухала, відкрила свій перший бізнес по прибиранню офісів, і десь через 2 чи 3 місяці я втрачаю ту основну роботу. Представляєш? Але було вже не страшно, бо в мене вже були офіси. Вже набрані. була подушечка Так. маленька. Так, і не було того переломного моменту, пошуку другої, іншої роботи. Тому Я рада, що ти наважилась тоді. я до цієї пори їй вдячна за це, що вона мене підштовхнула, відкрила шлях В свою справу. в свою справу, яка до цих пір існує. До цих пір ти цим займаєшся. І це приносить стабільність. Так. І такий, знаєш, оце саме головне мати оцей фундамент під ногами. Тому що коли ти стоїш стійко, коли тобі є чим заплатити, ти тоді можеш рухатися і розвиватися ще в інших сферах і знайти своє якесь хобі, своє задоволення. І це дуже важливо для жінки. Чи були якісь люди на шляху в пошуки цієї роботи, де ти знайомилася з людьми? Чи були там, зустрілись тобі люди, які зіграли якусь важливу роль в твоєму житті? Ну, оця Людмила, Людмила, хороша так? знайома, зіграла велику роль в моєму житті, підштовхнула, поради давала, допомагала. І до цих пір ми спілкуємося. Підштовхнула мене на цю справу, на цей крок зробити. І спілкуємося до цих пір, підтримуємо зв'язок. І не раз вона згадує, як це все починалося. І багато років дружимо, багато років спілкування, і бачила моє життя, яке вона колись мені казала, що про тебе, Марія, треба книжки писати. Хто його знає? Може, і напишуть після розмови нашої. Ти вагітна прибирала, так? Та я вагітна прибирала. Слухай, я народила старшого сина. В неділю я народила, і в вівторок я вже вийшла на роботу. То як? От так. А 6 років в декреті? Ні? Тільки снилося. Ну, у цьому і є наша сила. Так. Життя закаляє. Життя дає важливі уроки, життя завжди показує, що важливіше, до чого ти стремишся, до чого йдеш. Є щось таке в житті, щоб ти захотіла змінити на цьому шляху? Пройти, як то кажуть, тих якихось, можливо, помилок? Чи все залишила так, як є? Знаєш, все залишила так, як є. Колись думала над цим, що можна було би по-іншому якось влаштувати навіть, наприклад, своє особисте життя. Але вдячна Богу за все, що маю і як. Excuse me, ladies. You cannot block the driveway. You gotta move. Окей, no problem. А ходити можна по мосту, не блокувати? А? Будемо ходити. Марія, але чи були такі в тебе думки, наприклад, що, можливо, треба було би щось змінити? Ти би захотіла змінити щось на своєму шляху? Чи б залишила все так само, як є? Ти знаєш, тоді, коли в житті тяжко було, то в той момент хотіла би щось змінити. А зараз, дивлячись на те, що я пройшла в своєму житті, то значить так має бути. Я сильна, я справилася, і інакше не могло бути. Це достойна відповідь.
Скажи, будь ласка, а на даному етапі свого життя ти щаслива, жінка? Дуже щаслива. Дуже щаслива. І завжди нею була. Щасливою, так? Щасливою, так. Чи відчуваєш ти в собі таку впевненість, як жінка? Я завжди впевнена. Навіть якщо є деколи якісь сумніви, то Ти себе така вертаєш назад. перепрограмую чи перелаштовую. Клас. Що саме більше приносить тобі радості? Сім'я, діти. Діти тебе радують. Дуже. Часто тебе радують, Кожного дня балують, балують. подарунки роблять. Старший вже трошки підріс, не такий, як я кажу, знаєш, як горниця до мами. А Ага. молодший ще прийде, обніме, поцілує. Я знаю, я коли ти виставила щось з малим своїм, і Марія мені пише: Боже, як класно, він такий ще маленький, до тебе горниця, мої вже повиростали. Скажи, будь ласка, ти подобаєшся зараз собі? Дуже. Дуже подобаєшся, і ти мені подобаєшся. І я думаю, що багатьом жінкам, які тебе знають, ти їм подобаєшся. Є щось в тобі таке, знаєш, не просто, як то кажуть, красива картинка, а є жінка, за якою щось стоїть. І стоїть щось таке чудове, прекрасне. Ти знаєш, тобі не є тільки сила. Я в тобі бачу і доброту, і щедрість, і простоту. Ти завжди, можливо, тебе і за це і не люблять, дехто, я знаю. Можливо, так думаю, бачу деколи коментарі. Ти що думаєш, то і говориш. Я дуже пряма. Ти чесна, відкрита. Ну, це дуже, дуже цінно. Мені, якщо складно щось напряму сказати, я можу в шутку пошуткувати, але не зрозуміють, що це правда. Що це була не шутка? Так, я Що дуже. це була не шутка. Так що, якщо Марія каже, що вона шуткує, то вона зовсім не шуткує. Я так розумію, ти займаєшся до сих пір бізнесом, який ти тоді побудувала, але в тебе є ще частина твого життя, яку ти відкрила недавно, декілька років тому. Я би хотіла, щоб ти розказала, як взагалі в тебе народилась ця ідея. Відкрити українську крамницю тут, в Філадельфії. Ти знаєш, починалося, мені навіть недавно Зозулька моя Людка сказала, каже, ти пам'ятаєш, що Так все-таки Зозулька – це Людка? всі Зозульки в мене, квіточки і Зозульки. Почалося все, знаєш, що коли почалася повномасштабна війна, допомагали солдатам, і був вже такий період, що нема звідки що брати. Щось придумати. Таке треба було. Так. Почалося все з декорування віночків. Потім віночки, після віночків почалися футболки. Робили футболки. І з часом я дуже рада, що переросло в щось більше, що я продовжую це робити. І вже закладено фундамент, як кажуть, в цю справу. Це почалося з того, що я хотіла допомогти, і в той час всі, чим могли, допомагали, і переросло в щось більше, в те, що зараз є. Я пам'ятаю тоді, коли я прийшла до тебе в твою крамницю, і там стільки всього було цікавого. Я так зрозуміла, що туди навіть українські майстри можуть принести щось, і воно також може йти на продажу. Так, звичайно. Це дуже цікаво, тому що не вистачає, знаєш, деколи хочеться щось придбати наше українське, а ти не знаєш, куди піти. І виходить, що ти створила таке місце, де ми можемо прийти і придбати чи подарунок, чи сувенірчик, чи навіть вишиванку. Тоді, коли ти в мене була перший раз, коли ми зустрілися, то це вже був такий закладений фундамент. Трошки було вже пройдено часу. А що було до того? До того було вдома. А, ти вдома це робила? Так, починалося все з дому, але вже потім так виросло, підросло, що не поміщалося вже вдома. А як ти відважилась на такий крок відкрити, взяти приміщення? Ти знаєш, я не планувала відкривати крамницю, я просто хотіла зняти якийсь вархаус, це все перенести і продовжувати в менших масштабах, як кажуть.
Але так вийшло, що зняла це приміщення, і в приміщенні було декілька кімнат, і з одної кімнати придумала зробити крамничку. Це була твоя ідея? Так, це була моя ідея, була вже назва якби, цієї ідеї. І дякувати Богу, що не відступила назад. І є плоди і результати на сьогоднішній день. Класно. Так скільки років вже крамниці? 4 роки. 4 роки. Скоро 5 років будемо святкувати? Будемо святкувати. Ювілей, Ну все, запрошую відеографа. звичайно. Окей, а як часто ти буваєш там в себе? Кожен день. Кожен день ти туди приїжджаєш? Хоча я працюю на основній роботі, але це моє дитя. Я як приходжу в крамницю, то я гублюся в часі. У мене час там так летить, я приходжу, в мене все є щось там зробити. Слухай, ну це ще класне місце і для комунікації з українцями. Так? Получається, ти там ще і бачиш наших українців, говориш з ними. Вони діляться чимось своїм. Так, і зараз багато дівчат, може, надихнулися тим, що є українська крамниця, приходять, приносять свої речі під реалізацію. Я співпрацюю з багатьма і завжди рада підтримувати і брати під реалізацію, допомагати рости, розвиватися і популяризувати нашу українську культуру тут. Слухай, а може би там ще і кафе відкрити, щоб ми прийшли деколи, отам, знаєш, кави попили? Ну, кафе буде, якщо я переїду в іншу локацію. А ти переїдеш? Я дуже мрію про те, щоб було як в магазині велика вітрина, наші вишиванки були на вітрині. Все буде. Я вірю. Ну, я знаючи тебе, яка ти реалістка, то я навіть не сумніваюся, що так і буде. Так. Чи думала ти, що твоя справа, крамничка, доросте до такого рівня? Не думала. Не думала. Ти коли починала, не думала. Окей, але для того, щоб про неї знали, про цю крамничку, ти ж повинна була почати вести соцмережі, говорити про це. Чи це було складно? Складно не було, але я навіть про це не думала. Але познайомилася з одною українською жінкою, яка також веде блог вишиванок в Україні. І коли я замовляла в неї плаття в великій кількості, вона спитала мене, для чого. Ну, ми розговорилися. Вона каже, чи є у вас якась сторінка там, ведете щось. Я кажу, та нічого не веду. Вона каже, та ви що, то треба про себе говорити, треба то. Найкраще, каже, то включити камеру і танцювати. З бубном. Я, правда, ще не танцюю, але Скоро буду. буду. Я й не сумніваюся. І ти знаєш, я дуже рада, що я її зустріла, і вона мене підштовхнула на таке. І 7 серпня буде, як я почала вести влог. Знаєш, і хочеться поговорити з тобою про майбутнє, про твої цілі, про твої плани. Ким ти себе бачиш далі? Бачу себе далі по лінії української крамниці. Клас. Розвиватися, рости. Так як мій маленький, менший син каже, мама, він до мене минулого тижня прийшов в крамницю і зайшов і такий, давно не був. І каже, мамо, я так горжуся тобою. Каже, Сама більша похвала, яка тільки може бути. Так, і він такий, як маленький бізнесмен. Каже, мама, так, слідуючий крок в кожному штаті відкрити українську крамницю. Хай буде так. Я думаю, що ця мрія, вона здійсниться. Обов'язково. І колись ми ці моменти виріжемо і нагадаєш собі, як ти тут Згадаю. стояла на цьому мості і говорила. Так. Скажи, будь ласка, а що навчили тебе твої діти? Що навчили мене мої діти? Відповідальність. Ще більше любов. Ще більше. До народження дітей я так по собі, ти любиш батьків. Після народження дітей любиш більше дітей. Але і себе любиш. Та про себе деколи забуваєш. Але так, треба себе також любити. Що би ти хотіла їм передати? Щоб Як мама?
Вчу їх поважати людей, працювати, не забувати про своє українське коріння. Поваги до людей, І саме більше ти їх навчила – це любові. любові. Так. Любити, бо це саме головне. Марія, а що би ти сказала тій маленькій Марічці, яка жила колись в Україні, яка пройшла такий шлях? Що би ти зараз їй сказала? Ти знаєш, я би сказала, що ти сильна, ніколи не здаєшся, але заслуговуєш кращого. О, Боже. А що для тебе поняття щастя? Щастя, здорові діти, щасливі діти, щасливі очі. Я думаю, що якщо буде здоров'я і всі щасливі, то все буде. А що таке жіноче щастя? Жіноче щастя, повага один до одного, підтримка один до одного. Працюю над цим. Маю bad experience попередній. Це дуже обнадійливо. Я за тебе рада. Скажи, будь ласка, а чи залежить щастя жінки від чоловіка? Звичайно. В великій степені, в маленькій? Я б сказала 50 на 50. Повинні обидві сторони вкладатися в сім'ю, підтримувати Це взаємність. взаємність. Так. Тому що якщо один тягне, довго не потягне. Тому приходить той час, коли опускаються руки і вже не хочеш то тягнути, Відпускаєш. відпускаєш. Так. Якщо говорити про теперішню Марію, це більше про свободу чи про щось друге? Свободу і розвиток. Розвиток. Ти не збираєшся зупинятись, в тебе багато планів, багато мрій. Планів, багато ідей, багато проєктів. Часу не вистачає. Часу не вистачає. А якщо тебе зрівняти з тою Марією, яка жила в Україні, і з тою Марією, яка зараз? Велика різниця. Велика різниця. Я дуже рада, якою я стала, ким я є. І не зупиняюсь. Чи працюєш ти над своїм характером, над своєю стійкістю? Чи це тобі дано від народження? Це закладено в мені. Закладено, фундамент. Так. Так що дякую мамі і татові. Так. І Богові. Ще такий один момент, мені дуже цікаво про тебе. Яку роль в твоєму житті відіграє віра? Найголовніше. Я дуже вірю в Бога. Рідко до церкви ходжу, але просинаюся з думками і засинаю з Богом. І також дітей вчу, що молитва постійно повинна бути. Отче наш вони знають, Отче наш знають. а я свого вчу. Знають, і молодший син, коли на змаганнях, він завжди перехреститься, подякує. Ти знаєш, я навіть якийсь такий момент кажуть просити Бога. Я перестала просити. Я дякую. Я дякую. Дякую за те, що буде, за те, що є, за те, що було. Слухай, отако виходиш в парк трохи подихати і Друге бачиш, дихання відкривається. бачиш ту природу і бачиш, як чуєш, як ті пташки співають. Хочеться, знаєш, якось. Чи часто ти в відпустки їздиш? Ти знаєш, я за 20 років Ні разу не була в відпустці? Такий прям серйозні. в Мексику не літала? Чесно? А коли, слухай, з ким? Слухайте, тобі треба запланувати. Ну,
Хай це буде теж твоя ціль. Бо жінці Next потрібно step, відпочивати. Це гарні емоції. Це дає, знаєш, деколи кажуть, що відпустка – це перезагрузка. Знаєш, мозок перегружається і настроюється на щось, якісь нові ідеї і нові сили. Я тобі бажаю класну відпустку. Дякую. На річницю. На річниці. Я не знаю, як там з дітьми, але ти можеш, в принципі, і сама поїхати. Ти собі уявляєш, таку їдеш сама в відпустку чи ні? Та ти що? Не змогла би? Не лишила би дітей? З собою би забрала. Сімейство з собою. Маму. Класно. Слухай, а за що би ти подякувала своєму життю? За характер свій. За силу свою. І за все, що я маю. А маєш ти, Марія, дуже багато. Так, найцінніше. Це діти. І саме цікаве, що тобі, як кожній із нас, жінок, не потрібно це заслужити. Ти знаєш, створила сама все. І дякую собі за це. Ще хто дякує там, чоловіку за підтримку, ще то. Це супер, так. Сама собі. Слухай, але всю розмову, яку ми з тобою говорили, ти така дуже серйозна. Але в тобі ще є дуже багато такого гумору цікавого. І ти, коли посміхаєшся, то хочеться тобі назад посміхнутися. Ну, я по житті дуже серйозна. Всі, хто тебе не знають, отак близько, вони тебе сприймають як таку серйозну Марію. Так, але я, знаєш, я весела і посміятися з себе теж можу. Покритикувати себе можеш? Покритикувати, так, і поржати з себе. Слухай, ну це рівень інтелекту. Посміятись над собою це не кожен може. Так. А чи допомагає тобі твій гумор в твоїй оцій творчості, в твоїй крамничці? Ну так, звичайно, бувають ситуації, знаєш, що нема над чим сміятися, але ти смієшся. Це як? Плакати хочеться, знаєш, але ти смієшся. Так сумно, що ж смішно. У мене теж таке є. А я так, якщо згадувати своє життя, то в мене так буває, знаєш, коли мені саме більше гірше, тим більше я краще виглядаю. Мені завжди кажуть, ну ти не виглядаєш, що в тебе якісь проблеми. Я кажу, ну просто в мене така якась, я не знаю, я сама собі піднімаю настрій. Так. От мені погано, мені ні одна людина не допоможе, щоб в мене піднявся настрій. І як тільки я сама цього захочу, в мене зразу піднімається настрій. Я люблю співати. Я коли починаю співати, я все в машині їду, щось собі там включу, в мене зразу настрій, я зразу собі щось придумаю, знаєш, щось собі в своїй голові намалюю. Ти так само. дуже гарно виходить. Слухай, ну ти, я бачу, теж в машині їдеш, і тобі легше, коли ти їдеш говорити. А я не маю більше іншого часу, крім машини. Знаєш, я деколи щось викладаю, думаю, люди думають, що я нічого не роблю. А я просто в переїздах між своїми справами веду блог, як то кажуть. Я дуже багато часу проводжу в машині, тому що коли школа, наприклад, дітей завести, привезти, потім не встигла щось зробити, як вже забрати зі школи, а приїхали зі школи півгодини часу відпочити, дітей тренувати. Я бачила, ти виставляла, що ти зробила. Ти недавно зробила, так? Недавно до мене прийшла ідея, я захотіла вишиванки. Ось це минулого тижня. Слухай, як гарно доповнює. Дуже гарно. Це так прямо моя гордість. Я дуже А задоволена. важко було відважитись на перше тату? Ти знаєш, на перше тату не було важко відважитися, але було страшно, що мама скаже. Це сказала Марійка, якій 40 там скільки рочків? А ти знаєш, я до цієї порі боюся маму. Я коли зробила перше тату, я вже їхала додому і подзвонила мамі і кажу, мама, ти сидиш? Мама каже, що сталося? Я кажу, нічого, тату зробила. Ну, мама, правда, в мене дуже І що мама хороша. сказала? Ну, та вже що є, то є, але більше не роби. І що, ти послухалась? Та вже пізно було, бо я вже зробила.
Так що, виходить, що ти все життя слухалась і тут нарешті не послухалась? Так рішилося, так мене прорвало, як кажуть. Чуєш? То що, можна сказати, що ти виросла? Ну, не до кінця. Скажи мамі, що її ще чекає багато чого впереді. Але хороші сюрпризи. Ай, класно. Скажи, будь ласка, жінка, якій 40 і життя після 40, ти можеш сказати, що життя тільки починається? Ну, жінці вже було в квітні 42. То вже почалося. Вже почалося. Як ти себе відчуваєш в своїх 42 роки? Ти знаєш, відчуваю себе навіть краще, ніж 18, я кажу. Зовсім по-інакшому на все дивишся, вже бачиш свої досягнення, бачиш ту дорослу дівчинку. І головне ні про що не жаліти. Мріяти? Мріяти, розвиватися, тим більше, що ми тут в такій країні живемо, де все можна, тільки захотіти. Розвиватися, рости, продовжувати і насолоджуватися життям. І себе любити, І почати. себе почати любити. Ну, я так розумію, що ти на такому етапі, коли в твоєму серці знову зародилось кохання. Ну, є початок. Я тебе вітаю. Я дуже за тебе щиро рада. Ти заслуговуєш на жіноче щастя, ти заслуговуєш на кохання, ти заслуговуєш на розвиток, який ти, можливо, відкладала роками, де ти все будувала своєю головою, а нарешті ти прийшла до того, що ти почала будувати те, що хоче твоя душа. Я тебе вітаю. Ти дуже на класному етапі. Марія, я тобі дуже дякую. І я не просто так вибрала це місце. Це скеля, це та Марія, яка всередині себе побудована, отака сильна, така, яка будувала той фундамент, на якому вона стоїть. Ми зараз тут присіли, і в мене асоціація з тобою. Але я тобі бажаю, як жінка, щоб ти інколи дозволяла собі бути такою м'якшою, ніжнішою, більше довіряла собі, довіряла своїм бажанням, своїм відчуттям, щоб ти нарешті поїхала в цю відпустку. Дякую. Обіцяю. Ця скеля нікуди не дінеться. Вона тут як стояла, так і буде стояла, розумієш? Щоб ти перестала боятись свою маму, бо твоя мама тебе любить. І неважливо, чи ти з тату на руці, чи ти без неї, розумієш? Я тобі бажаю цього, знаєш, такого польоту душі, польоту серця, щоб ти ніколи не зупинялася. Коли я їхала на розмову з Марією, я навіть не уявляла, чим ця розмова для мене закінчиться. Ми говорили про Україну, про неї, про вишиванки, про її магазин. А наприкінці Марія сказала: «Таню, поїхали до мене в крамницю. Я хочу подарувати тобі вишиванку». І знаєте, це була моя маленька мрія. І того дня я зрозуміла, що іноді найтепліші подарунки приходять тоді, коли ти їх зовсім не очікуєш. Кажуть, мрії збуваються по-різному. Одні ми плануємо роками, інші приходять тихо, через людей, яких зустрічаємо на своєму шляху. Цього дня Марія подарувала мені не просто вишиванку, вона подарувала мені спогад, який залишиться зі мною назавжди. Дякую, Марія, за щедре серце, за тепло і за ще одну здійснену мрію.